16 жовтня на Закарпатті без опадів. Температура повітря вночі 5-10 градусів, вдень 16-21 градуси. В горах місцями 8-13 градусів тепла. В Ужгороді ясно, без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 7-9 градусів. Вдень 17-19 градусів тепла. У Великому Березному ясно, без опадів. Температура вночі плюс 7, плюс 8 градусів. Вдень плюс 17, плюс 19 градусів. У Перещині теж ясно, без опадів. Температура вночі 7-9, вдень 17-19 тепла. У Міжгір'ї хмарно, без опадів. Вночі прогнозується до плюс 6 градусів. Вдень до плюс 17 градусів тепла. У Головці ясно, без опадів. Температура вночі плюс 4, плюс 6. Вдень плюс 15, плюс 17. У Мукачеві сонячно, без опадів. Температура повітря вночі 7-9 градусів. Вдень 18-20 градусів тепла. У Сваляві ясно, без опадів. Вночі 6-8. Вдень 16-18 з позначкою плюс. У Тячеві ясно, без опадів. Вночі стовпчик термометра підніметься до 8 градусів, вдень до 20. У Хусті без опадів. Вночі 4-6, вдень 17-19 градусів вище нуля. У Виноградові ясно, без опадів. Температура повітря вночі 6-8, вдень 18-20 градусів тепла. Берегово не дощитиме. Температура повітря вночі плюс 6, плюс 8, вдень плюс 19, плюс 21. У Іршаві ясно, без опадів. Температура вночі 6-8, вдень 17-19 градусів тепла. У Рахові без опадів. Вночі плюс 3, плюс 5, вдень 13-15 з позначкою плюс.